Громадські активісти та мешканці зібралися на мітинг біля міськвідділу поліції, бо занепокоєні, на їх думку, бездіяльністю правоохоронців. Много обращений людей, которые приходят в полицию, пишут заявления, эти заявления или просто пропадают, или их просто даже тупо выпроваживают. Учасники мітингу вважають, що поліція не бореться з шахрайством та продажем наркотиків, а через це не мають до неї довіри. У нас много сейчас работает мошенников. Я имею в виду конкретно это балконы, ремонты в квартирах, которые приходят по договорам, заключают договора, берут деньги и пропадают. Мы нашли этих мошенников в интернете, мы устроили рецидив, все, пригласили их к себе, с скрытыми камерами все засняли. И вот мы полиции уже полгода назад, наверное, все это предоставили. Позавчера, после случая со шприцами, мне позвонил следователь и наконец-то соизволил пригласить по факту мошенничества поговорить. Зоя Семенівна постраждала від зловмисників. Вони, за її словами, пообіцяли їй відремонтувати балкон. За це заплатила майже 18 тисяч гривень. А вийшло, що замінили тільки вікно. Заяву до поліції не писала. В відділ не писала. Мені прокуратура сказала, і всі сказали, що ви нічого не доб'єтесь, тому що ви собі підписали самі приговор. Треба читати, треба дивитися, що ви підписуєте. А що там маленькими буквами? І що ми? Ну що мені 70 років скоро, що я там можу розуміти? Та поки учасники мітингу виказували незадоволення роботою місцевої поліції, серед тих, хто проходив повз, знайшлися містяни, які дякували слов'янським правоохоронцям. Закрили точку по продаже наркотиков. Хочу сказать, работали мы над этой точкой очень долго, потому что наши законы очень такие мягкие для продажи этих. Это не суд, это недоработка полиции. Сдали все документы в суд. Суд освободил ее. Она гуляет и всем показывает дули. Через півгодини до мітингувальників виходить начальник поліції, який тільки прибув з робочої наради. Сергій Альошин пообіцяв розібратися у справі з шахрайством пенсіонерки. Втім, учасники акції мали інші запитання. Зокрема, розкриття випадків вандалізму на міських кладовищах. На кладовище Славбуру в кінці іюня розворотили мені могилу отця. Пам'яті правда цілості, швелі рапування. Я визвав поліцію, приїхала поліція. Я сказав, 5 могил ще вокруг, я увидел, теж розворочені. Вчора був, теж могили розворочені. Я говорю, чому заявлення ви не встановлюєте у людей? Ну, чи це могила? Що ви не встановлюєте? Ні. Ми зробили осмотр місця прочесті. Да, позвонили ко мне, а ви ходили, говорить, по прийомкам. Говорю, я маю обов'язаність ходити по прийомкам, що не сказати, це швелер чи як? Треба йти з нами, коли ми говоримо, вместе з нами йти. Тому по даному факту у вас буде кримінальне провадження, ми всі закрити. Надалі емоції на акції вирували. Особливе обурення учасників акції викликала гора шприців в одному з дворів міста. Відповідне відео відзняв та виклав в інтернет один з місцевих активістів. Начальник поліції каже, знає про це і зазначає, це смітник, який треба прибрати. Але кому? Ми определились з ПРОУНом для виділення грошей. І вони пообіцяли ставити в програму. Це було зі всією общественністю міста, які дома ми йдемо, говоримо об безпечному будинку, для того, щоб виділили гроші о створенні передвижного центру евакуації, вірніше, прийняття шприців. Окрім обіцянок, ми нічого ще не далі. Ми будемо залажувати окна. Можна вопрос? Подождіть секундочку. Для того, щоб були. Я пропоную піти всі місці і убрати. Та зробіть це самі, хоч самі, хоч що. Після акції залишилося ще більше запитань, тому вирішили провести ще одну зустріч на наступному тижні.